У місті Перечин відбувся творчий вечір знаного на Закарпатті поета та драматурга Івана Козака з нагоди 80-ліття. Івана Козака називають патріархом закарпатської літератури. Родом поет із села Туриця Перечинського району. І нині він найстарший серед крайових творців красного слова. Свої 80 років, 60 з яких він присвятив творчості, Іван Козак відзначає у компанії рідних, колег, друзів та знайомих. Свій перший вірш під назвою «Калина» Іван Козак написав 8-річним хлопчиком, якого зачитав своїй вчительці. І саме вона помітила талант у дитині. Це й стало потужним імпульсом для Івана Козака, аби творити на письменницькій ниві старанно, працьовито та, звичайно, плідно. Йому належить багато-багато віршів. Особливо цікавий він і увійшов у нашу літературу, і у краєву, і вітчизняну, як автор віршованих романів. Особливо знаменитий його, як кажуть, програмний основний твір – це трилогія, роман-трилогія «Доле наша, хто ти?». Вона вийшла окремою книжкою і, до речі, про неї дуже високо відгукнувся Петро Часто, наш знаменитий земляк, який живе в Америці. Відгукнулися про неї наші вітчизняні краєзнавці, журналісти, тому що цей твір десь ставиться в один ряд із найпотужніших досягнень нашої краєвої і вітчизняної літератури кінця 20-го, початку 21-го століття. А ще ми знаємо Івана Козака як прекрасного драматурга. Він написав цілу низку п'єс, окремі з них йшли на сцені нашого обласного українського музично-драматичного театру. За свою творчість він удостоєний премії імені Федора Потушняка, імені Августина Волошина. Ну і, звичайно, має багато він різних грамот, різних літературних відзнак. Неповторна краса отчого краю, історія та людські долі – це три складові творчості Івана Козака. Автор називає їх духовними струмочками, про які розповідав на творчому вечорі, присутнім у залі Будинку культури міста Перечина. Загалом так склалося життя Івана Козака, що не писати він просто не міг, оскільки ще й виховувався у відповідній атмосфері, пригадує поет. Мої батьки були активними просвітянами, і ми мали невеличку бібліотеку, і там оці книги були, і п'єси, і там такі, цінна література така була, і це мене надихало, і я спершу я взяв пензель. Я не писав спочатку. Я малював на Шевченка, намалюю Шевченка портрет, перемалюю і самі кращі його твори переписував під малюнком, під його портретом. І це мені дало, розумієте, як збагачувало мою пам'ять. А для того, щоб щось створити, треба мати обов'язково масштабну пам'ять, це моє таке, мати чуйне серце і бути працьовитим. Оце такі три складові, як я тоді перше виступав, казав, що три духовні струмочки такі. Це гарна природа, неповторна, далі славна історія і людські долі. Так, трійця, всюди трійця. Твори Івана Козака друкувалися навіть у США у видавництві «Українська книга». Зокрема, віршований роман-трилогія «Доле наша, хто ти?». Закарпатські літератори відзначають, що творчість Івана Козака тісно пов'язана з етнокультурою та далекими коріннями лемківської пісні. Зараз ми з радістю можемо сказати, що саме оця лемківська пісня, її мелодика, її образна система дозволила творити Іванові Козакові, і він належить до тієї невеликої групи українських письменників, чия творчість тримається саме на основі усної народної творчості. Більше того, скажемо, що він цю прекрасну традицію, яка має, скажімо, таких наших
письменників, коли Гуцульщину беремо, як Юлій Боршош-Кум'яцький, він це творить на основі нашого мелосу. Але зараз в Україні дуже мало таких письменників. Більше того, Іван Козак створив роман якраз на основі оцього народного мелосу, і його роман «Доля наша, де ти?» це є свідченням того, що ми маємо своєрідний безперервний потік, можемо сказати, це свідомістю, скористаємося виразом відомого письменника, але загалом це є та прекрасна традиція, яка дозволяє нам по-новому подійти до розуміння сучасності, поєднати із минулим і творити дійсно дуже сучасну літературу. Підтримати Івана Козака на творчий вечір з радістю завітали й рідні поета. Зокрема, донька Ольга організувала музичне привітання для свого батька, а онук Давид потішив дідуся віршами. Мужній, нездоланний, справжній ви козак, і в часи веселі, і в мить розлуки, лиш для вас, дідусю, горниця усяк. Будьте нам і далі добрим продовжати, покажіть стежину вірну у житті, і на радість людям мудрий і завзятий, і на нашу тіху ще живіть 100 літ. Я можу сказати про діда, що він настоящий письменник. Та бо він вміє писати вірші, оповідання, загадки, вірші і так далі. Батько для мене – це дуже велике значення в моєму житті. Це людина, яку я саме найбільше маю залюблю. Я трошки хвилююся, але хочу сказати, що зараз такий час, що молоді люди не дуже цікавляться, на жаль, поезією. І це дуже жаль, бо я рахую, що людина така, як мій батько, він дійсно всю душу, все своє життя присвятив своєму рідному краю, своїй творчості. І хотілося б побажати, особливо молодим людям, щоб вони трошки верталися до своєї батьківщини, до традицій, до поезії, таких людей, як мій батько. Привітали Івана Козака і закарпатські письменники Василь Густі, Олександр Гаврош, Петро Ходанич, Юрій Шип, а також представники громадських організацій та владних структур. Зокрема, заступник голови обласної ради Петро Грицик вручив ювіляру найвищу краєву відзнаку – нагрудний знак за розвиток Закарпаття. А ми ж у свою чергу приєднуємося теж до привітань і побажаємо Івану Козаку не зраджувати життєвому кредо й тішити закарпатців новими творами. До речі, уже готується до друку і свіже видання автора під назвою «На росяних отавах».